привіт! З вами Трускавець онлайн. Нещодавно на сесії Трускавецької міської ради депутати одноголосно підтримали звернення до президента України та Верховної Ради України щодо припинення торгівлі з тимчасово окупованими територіями Донецької та Луганської областей. Власне, в зверненні йшлось про те, що від початку воєнних дій на територію України залізничними шляхами, ешелонами перевозять ліс, будівельні матеріали, сталь та вугілля. Йдеться про те, що з однієї тонни сировини 60 гривень йде на фінансування тероризму. І, власне, сьогодні в центрі міста Трускавця біля пам'ятника Бандери проходить марш в підтримку блокади так званих ДНР та ЛНР. Хто організатор і ініціатор цього маршу? Ну, наша місцева громадська організація учасників АТО міста Трускавець називається Мечеряє. Ми на сьогодні запланували марш ветеранів війни на підтримку наших хлопців Сайдара з батальйону «Донбас», з правого сектора і інших патріотів, які зараз проводять блокаду проти торгівлі з окупованої території, проти торгівлі на крові. Одночасно нас збурив факт побиття ветеранів війни. Виходить так, що хлопці під кулями залишились живими, а їх зараз добивають кийками наша влада, наш блок панамських патріотів. Ми вирішили пройти ходою, виголосити свої всі вимоги, гасло і показати владі, що такий номер з побиттям не пройде, щоб всі побратими, всі бійці Збройних сил України, добробатів стануть як один на захист як своєї батьківщини, так і своїх побратимів. Слава Україні! Я демобілізований боєць добровольчого батальйону «Донбас», позивний «Зоря», проживаю в Трускавці. Користуючись нагодою, передаю вітання всім побратимам із Збройних сил України і добробатів. Всім, хто із зброєю в руках захищає рідну Україну від московської сепарської орди. А зараз до справи. Кілька днів тому назад дід-козак із старовинного українського міста Бахмут започаткував флешмоб «Дай ляпаса Аброськіну». Це сталося після того, як зграя ментів, від яких за кілометр тхне беркутньою, била кийками і травила газом ветеранів війни за незалежність України. В зв'язку з вищевикладеним приймаю естафету у бахмутського діда-козака і теж даю ляпаса Аброськіну, який є одним із багаточислених холоїв і московських вошей, і українських гнид. Передаю естафету всім бажаючим побратимам Збройних сил України і добробатів, а також іншим небайдужим патріотам України. Слава Україні! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Повод усе!
України, голові Верховної Ради України, Генеральному прокурору України, міністру внутрішніх справ від учасників бойових дій. Постанова Верховної Ради України номер 129 від 27.01.2015 року затверджено звернення до Організації Об'єднаних Націй, Європейського парламенту, Парламентської асамблеї Ради Європи, Парламентської асамблеї НАТО, Парламентської асамблеї ОБСЄ, Парламентської асамблеї ГУАМ, національних парламентів держав світу про визнання Російської Федерації державою агресором, що всебічно підтримує тероризм та блокує діяльність Ради безпеки ООН, чим ставить під загрозу міжнародний мир і безпеку, а так звані ДНР та ЛНР визнаються терористичними організаціями. За три роки проведення так званої антитерористичної операції, яка насправді багатьма називається війною, маємо загальновідомий факт торгівлі між певною групою осіб з боку України та так званими представниками квазіреспублік ДНР та ЛНР, які визнані терористами. Вказана торгівля, словами одного з міністрів Кабміну, названа переміщенням товарів. Вона насправді є прямим фінансуванням та сприянням тероризму. З метою припинити будь-яке фінансування та сприяння терористичним організаціям на окупованих територіях України, учасники бойових дій на сході України перекрили залізничне сполучення з територіями, які тимчасово не контролюються українською стороною, а є захопленими країною-агресором та терористами. На жаль, при владі в Україні досі перебувають на високих посадах зрадники української державності, такі як начальник головного управління Національної поліції в Донецькій області, генерал поліції 3-го рангу Амбровський В'ячеслав Васильович. Ганьба! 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 Амбровський В'ячеслав Васильович є організатором побиття за попередньою змовою групою осіб, озброєних спеціальними засобами впливу одразу декількох учасників блокади фінансування та сприяння тероризму наших бойових побратимів. Дії генерала Амбровськіна, на нашу думку, підпадають під кваліфікацію злочину, передбачену статтею 365 Кримінального кодексу України, а саме перевищення влади або службових повноважень, тобто умисне вчинення службовою особою дій, які явно виходять за межі ненадалі їх прав чи повноважень, якщо вони заподіють шкоду охоронюваним законом правам та інтересам окремих громадян, або державним чи громадським інтересам, або інтересам юридичних осіб, що супроводжувалися насильством, застосуванням зброї або болісними і такими, що ображають особисті гідність потерпілого діями. З урахуванням вище наведеного звертаємось до вас з вимогою негайно відсторонити генерала Амбровськіна В'ячеслава Васильовича від виконання ним його службових посадових обов'язків. Друге, порушити кримінальне провадження відносно Амбровськіна В.В. за статтею 365 Кримінального кодексу України. Третє, припинити фінансування та сприяння терористичних організацій на тимчасово непідконтрольних територіях України. Четверте. Провести розслідування щодо причетності високопосадовців, які причетні до лобіювання в вищих ешелонах влади, запровадження механізму по фінансуванню та сприянню терористичним організаціям так званих ДНР та ЛНР. Цю заяву підписали всі присутні воїни АТО, всі ветерани. І хочу від себе додати, якщо хтось хоче заробляти на смерті наших побратимів, йому не буде прощення ніколи. Коментуєте ситуацію, що зараз відбувається? Ну, по-перше, нам не все одно, що робиться в нашій державі, тому що ми вже показали, що нам не все одно. Ми ветерани, ми пройшли війну, майже всі, що тут були, демобілізовані, ще декілька чоловік служить. На сході триває війна. І на тій війні люди, деякі люди, заробляють величезні гроші, мільярди. Заробляють на крові вбитих наших побратимів, заробляють на крові солдат. Ми свого часу показали українцям, що ми можемо змінити суспільство, що ми маємо право на краще життя. Влада вирішила, що вона може займатися дурницями, надалі торгувати, надалі заробляти гроші. Ми дуже терплячий народ, дуже терплячий. Ми прекрасно, солдати, розуміємо, що якщо ми зараз підемо, скажімо, які зробити такі жорстокі акції, то в результаті ми можемо призвести до того, що в нашій державі відуть танки агресора, і то вже спинити буде дуже важко. Тому ми терпимо, але і нашому терпінню приходить кінець. Коли хлопці вийшли заради того, щоб перестали торгувати з бандитами, щоб перестали їм пересилати сталь, патрони і все інше, поліція почала бити. Тому ми підійшли сюди, щоб місцева поліція знала також. Нам не все одно. Ми збираємо допомогу хлопцям. Ми
збираємо їм речі. Люди збираються з Трускавця також, будуть туди їхати. Я думаю, що ми переможемо. Ми перекриємо всі канали і ніхто нас не зупинить. Ми вже показали, що ми нічого не боїмося і боятися вже не будемо. Просто такий шлях, можливо, щоб хоч якось та війна скорше закінчилася. Вже все, вже немає ніяких терпіння і сил.